Із самого ранку на площі перед костелом босих кармелітів тисячі прочан із різних куточків України та країн близького і далекого зарубіжжя. Вже протягом багатьох років Бердичівський санктуарій є місцем, де Діва Марія стала для численних паломників учителькою духовного життя та зростання їхньої віри. Бердичівську Мадонну називають заступницею нашого міста та всієї України. Це особливий час паломництва, тому що ми приходимо до Матері Божої тут, щоб вчитися від неї цього, що є саме важне, щоб вчитися прийняти Ісуса Христа в своє життя. Мати Божа була відкрита на Ісуса Христа. Вона прийняла спасіння з довірою. І треба нам всім вчитися від неї, як прийняти в особливий спосіб Бога в своє життя. Тобто Бога прийняти, закони Божі, Божі заповіді. Храмове свято на честь 252-ї річниці коронації чудотворної ікони Матері Божої Бердичівської зібрало біля храму понад 15 тисяч чоловік. Не лише католиків, а й православних, і просто небайдужих людей. У своїх молитвах вони прагнуть духовного та фізичного зцілення. Наймолодшому паломнику – 10 місяців, найстаршому – понад 80 років. Люди прийшли та приїхали на свято сім'ями. Я вже не перший раз ходжу в Бердичів і кожен раз для себе маю якусь ціль, якусь мету. Дорогі брати і сестри, мені тут цікаво, тому що збираються люди, якби єдині духом. У них одна ціль, одна мета, ми йдемо до Матінки Божої. Ми знаємо, що вона наша заступниця. І з такою надією, потім, як ми вертаємося з Бердичева, ми можемо прожити цілий рік і знаємо, що про нас турбуються, за нас моляться. Віряни молитовними співами благословляли царицю Кармелю. У світі є лише близько 20 коронованих ікон. Одна з них – Матері Божої Бердичівської. Саме з її образом у 2001 році папа Іоанн Павло ІІ розпочав своє паломництво Україною. На месу до Бердичева прибули представники багатьох католицьких орденів нашої країни. Серед вищого духовенства – апостольський нунці в Україні архієпископ Іван Юркович та єпископи ординарії різних діецезій, у тому числі Філіп Бойце з Ірландії, а також єпископи-помічники та вищі настоятелі. На святі були присутні обласні, міські та районні керівники. Урочисту службу провів архієпископ Іван Юркович. Він назвав цю зустріч численних паломників важливим виявом духовної подорожі на зустріч матері нашого Господа. Лише коли Бог є великим, говорить папа, людина є великою. Через Марію ми зможемо цю істину повністю зрозуміти. Ми не маємо віддалятися від Бога, а робити Бога присутнім. Чинити так, щоб Він був великим у нашому житті. У цей спосіб стаємо також і ми подібні Йому. Тоді вся краса Божої гідності стає також і нашою. Застосуємо це до даного нашого життя. Дуже важливим є, щоб Бог був великим поміж нами у суспільному та в приватному житті. Апостольський нунці в Україні побажав усім у дні святкування 1020-ї річниці хрещення Київської Русі, аби ця подія стала моментом єднання народів. Під час служби на площі перед костелом босих кармелітів віряни молилися за всіх християн, за всіх людей доброї волі, прославляючи Божу Матір, приклад безмежної віри, надії та любові.